Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду буде люстра від виробника TK Lighting. В даній колекції пропонуються дві моделі люстр. Є ось така на 3 плафони, а інша на 6. Плафони використовуються різного розміру, також вони різного кольору. Є прозорий, ось такий тонований в коричневий колір та жовтий. Діаметр плафонів однаковий, це 14 см, висота є 15, 20 см та 28. Основа з металу, чорний колір, матова поверхня, це порошко, фарба, патрони є 27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 60 Вт. Лампи купуються окремо, я встановив LED-лампи, споживає кожна 6 Вт, видає приблизно 50. Лампи я встановив звичайні, також можна встановлювати і лампи Едісона. Так вона виглядає увімкненою. Ну, світло, не дивлячись на те, що скло тоноване, світло досить непогано розсіюється, тобто люстра буде яскраво освітлювати, вона підійде для кімнати будь-якого типу та призначення. Площа кімнати може бути до 15 квадратних метрів. Висота максимальна 110 см, мінімальна вона може бути 35. Це якщо всі плафони ми максимально високо піднімаємо і вони всі будуть на одному рівні. Кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 28,5 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.